Атлантичний циклон, що переміщується північною Європою 18 вересня, зумовить на Хмельниччині вітряну погоду. Пориви північно-західного вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Вночі прогнозуємо невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі по області 6-11, у Хмельницькому 7-9 градусів тепла, вдень по області 11-16, в обласному центрі плюс 12-14 градусів. 19-20 вересня невеликий дощ очікуємо місцями. Температура повітря знизиться вночі до 4-9, в день до 9-14 градусів вище нуля. І впродовж наступних двох діб без опадів нічна температура повітря знизиться до 1-6 на поверхні ґрунту заморозки 0,2 градуси морозу. Денно дещо коливатиметься.